Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат збільшує виробничі потужності. Цього року на розвиток підприємства спрямовано рекордну за останні роки суму інвестицій. Це понад 2 мільярди гривень, які дозволять модернізувати гірничо-транспортне обладнання та залізничне господарство, побудувати стратегічно важливі об'єкти та значно покращити позиції на ринку руди. Інвестиції, які в цьому році будуть реалізовані, вони будуть достатньо большие. Это говорит о высоком доверии управляющей компании, тому менеджменту, который представлен на Інгулецькому ГОКі. На придбання технологічного автотранспорту цьогоріч було виділено майже мільярд гривень. 31 мільйон використали на закупку тягача-буксирувальника марки «Білаз». Машину вантажопідйомністю до 160 тонн презентували сьогодні працівникам комбінату. Завдання нового тягача – буксирування несправних кар'єрних самоскидів по технологічних дорогах та в різних кліматичних умовах експлуатації. Данная машина способна с передовыми методами охраны труда транспортировать транспортные средства с карьера. В цехе существует тягач грузоподъемностью 120 тонн, но это уже более старая модификация, которая уже по некоторым требованиям, стандартам не отвечает своим требованиям. Данная машина, она действительно уже отвечает всем стандартам, отвечает уровню безопасности, ну и предназначена для вывоза самосвала с карьера при их поломке. У рамках інвестиційної програми 2017 року Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат групи «Метінвест» уклав угоду зі світовим лідером виробництва кар'єрної техніки «Катерпіллер» на придбання 10 великовантажних самоскидів. Нова техніка буде задіяна в перевезенні руди і розкривної породи. Також автопарк підприємства поповнять 4 борові установки, бульдозер та 2 кар'єрних екскаватори. Іван Проводов, Вадим Діденко. Програма «Цей день».